Один український боєць загинув, один поранений на Донбасі минулої доби. Увечері окупанти накрили позиції наших військовиків в Авдіївській промзоні щільним вогнем. Били до півночі. Украй важким видався минулий вечір для захисників шахти Бутівки під Донецьком. Загалом за добу 30 ворожих обстрілів. І вже сьогодні ворог атакував Мар'їнку. На позиціях розірвалося 20 мін. За інформацією штабу АТО, минулося без втрат. Натомість у Березовому поранено двох місцевих мешканців. Люди підірвалися на мінах у лісосмузі. По шахті Бутівка упродовж 2 годин ворог випустив щонайменше 46 мін різних калібрів. На Луганському напрямку противник застосовував 120-мм міномети у районі Кримського та Новотошківського.